Як знайти тест серед всіх у бібліотеці або на вашій сторінці? Щоб знайти тест на своїй сторінці, натискаєте «Мої тести». Як ви бачите, зараз перед вами така міні-бібліотечка ваших тестів. І ось найперший, датований, це тест, створений вами буквально щойно. Так само його будуть бачити і колеги, які зайдуть до вас через бібліотеку до цього тесту. Буде видно опис, буде видно, хто додав цей матеріал. Це прив'язка до вашого профілю, за яким також містяться ваші розробки. І колега зможе ваш переглянути запитання. Щоб знайти у бібліотеці, переходьте до бібліотеки. Якщо це нещодавно було створення вашого тесту, то ви одразу побачите його. Бачите, він у нас загально у бібліотеці.